Цьогорічний торг вражав розмірами вдвічі, а то й втричі більший за попередній, великий, яскравий та гамірний. Гостей на блот, може, приїхало небагато, але поторгувати люд зібрався. Крізь щільні ряди яток штовхалися заспані борівці, охайні чоловіки та ошатні жінки, а між ними цновигала дітлашня. Теж причепурена задля свята. Хлопчики й дівчатка з білими личками були у чобітках та новеньких кожушках. Майже кожен тримав у руках велике звірятко, випечене з тіста і з додаванням медової юшки. Сільодки, сільодке. раділо роде дівча, розмахуючи над головою покусаним коником. То була Софінка, наймолодша сусідська донечка. Вона стрибала собі коло великих шатрів, та як побачила Урура, одразу забула про коника. Козік, козік. запищала дівчинка, побігла до Авроха і крихітними липкими пальчиками вчепилася в чорну гриву. Обережно сів з острахом, хитнулася до дівчинки, та Урур нічого не зробив. Він просто опустив могутню шию, дозволив Софінці мацати роги. Торкатися чорного носа та щелепи. Хольосій, козік, хольосій. промовляла Софінка, безперервно пестячи Авроха. Наче зачувши той радісний лепет, дітлахи звідусіль почали стікатися до урура. Вони обліпили його щільніше за перекупку з іграшками, тицяли йому у морду печених тварин, сушені груші та медові яблука. Дівчатка заходилися в'язати косиці на чорні гриві, вплітаючи у хутро свої різнобарвні стрічки, а хлопці стрибали до нього на міцну спину й гладили роги так, ніби ті були чарівні та мали владу виконати їхнє бажання. Урур стояв на місці та чекав, коли дітлахи набавляться. Оце так звірина. А він не кусається, а він не буцне. Ні, він добрий. Заспокоїв їх бо. Брат задер носа так, мов аврог направду був його звіром. Дітлахи юрмилися так щільно, що майже загородили вхід до торгу. Ух, яка в нього чудова грива! А які очиська, як помальовані. Якщо це цап, то де ж його борода? А які в нього дивні роги? Це олень. Хлопці з захватом оглядали Урура. Стрибали по черзі на міцну спину. Хтось прив'язав маленькі бубонці до його рогів, а на шию вдяг запашний вінок, сплетений з колосків, сушених трав та квітів. Тепер Аврох став справжнім святковим Йоу-Ле-Букі, святковим цапом. Мія і кала побігли собі далі, розчинилися в штовханині, а перед тим пообіцяли, що гукнуть, як знайдуть щось цікаве, що можна виміняти. А от сів страшилася полишати бота Урура. Софінко, Софінко, де ти поділася, мала пройдо? Сів здригнулася, зачувши той голос. Горло й щелепу їй аж судомила гіркота. Звісно, то була сусідська гелка власною персоною, а з нею ще одна красуня Інга і кілька дебелих рудих дівчат, і Кайя неквапно йшла позаду. Важко було заховатися за юрмою дітлахів, тому Гелчин холодний погляд, одразу вчепився за сів. Зараз матимемо клопіт, зітхнула дівчина, стисла братове плече. Тікати пізно. Гелка мчала до них так, що широка сукня й фартух аж розліталися в різні сторони, щоки рум'яні аж пашіли, а сірі очі сяяли крижаною байдужістю. Вона розштовхала малечу. Отакої. Сів, сі всі та маленький бо. Гелка змірила їх гидливим поглядом. Що це у вас відбувається? Побачивши Урура, Гелка зойкнула, а тоді пхикнула і наморщила гарненького носика. Що це за почвара? І з подружками вже наблизилися до юрми, проте не втручалися. Коли в товаристві була Інга, Гелка поводилася грешніше. Це ти привела цього покруча в село? Де ж це ти таку потвору надибала? Сів стисла кулаки, подумки пригадуючи морські хвилі, що б'ються об кручі, повільно рахувала і тим зменшувала гнів так, як вчила її ненька. Не дивно, буде тобі до пари. Гелка сплеснула білими рукавичками. Буде з ким потанцювати. Дівчина загиготіла, і той бридкий звук підхопили її вірні поплічниці. Лише Інга й Каї не сміялися. Чи ти вже знайшла нову жертву сів? запитала Кайя тихим голосом, не зводячи з урура задумливого погляду. Якщо бажаєш, я поворожу тобі сьогодні ввечері. Чомусь від цих слів. Серце сів підстрибнуло в грудях, налякано загупало, одразу згадався ліс, ніч, вогнище і нордан. Гелка гмикнула і скривилася так, ніби сунула до рота червоної куманиці. На мить, лише на мить сів здалося, що крізь обличчя красуні на неї дивиться бридка тролиця з ненджених казок. Ворожити цій не пасі. Ти, певно, жартуєш, Кайє? не збираюся я її на свято запрошувати. Ця донька ярла, Кайя самим поглядом спинила наступні образливі слова. Прояви повагу, Гелка аж зубами заскрипіла та сперечатися з віщункою не стала. Всі поважають силу, всі бояться чарів. Як же це чудово бути вельвою? Сів тихенько зітхнула. І змусила себе всміхнутися. Дякую, Кайє, вже не треба. Дівчина зміряла її уважним поглядом і повільно, з неохотою, кивнула на знак згоди. Як бажаєш, доньку Сігорда, вона нарешті знайшла молодшу сестру, схопила за крихітну ручку і сіпнула з такою силою, що бідолашна зарюмсала. Боляться, пусти, Гелко, злюко, з Зміюку, пусти. «Замокни, Софінко. Ще раз драпанеш від мене, коси тобі відріжу, не жартую. Гелка потягла сестру геть від юрми. Дітлахи вражено за тим спостерігали, а тоді потроху почали розходитися. Сів, зітхнула на повні груди. Хвала ботану пішла собі з миром. От кого кого, а сусідську гелку вона насилу терпіла. Дівчина з подружками не давала їй проходу. Ще з малих літ, як побачить, чи когось з її подружок, починає дражнити й кривлятися то за косу смикне, то й собак нацькує. Якось Гелка, мію, дьогтем вимазала за те, що та танцювала з Ульфсоном. А влітку, кілька років тому. Відстригла калі косу. Подруга так тужила, що цілий тиждень сиділа в хаті, соромилася вийти на люди. А ще сусідка вигадувала гидкі плітки про всіх, хто не хотів з нею товаришувати. Старшим дівчатам полюбовників приплітала, а дітей усілякими дурницями лякала. Дивно, що борівці й досі їй вірили. Одна втіха, що бабуся частенько викликала Гелку до хутора. Тому зимові свята завжди минали тихо й безтурботно. Я думав, її в тон покликали. прошепотів, бо. Бабця, наче ж за онуками, посилала. Схоже, вже повернулася. Сів з хвильованим поглядом п'ятірку дівчат разом із Софінкою. Гелка сварила молодшу сестру так люто, що дорослі на них озиралися. Добре. Нам же час мія і кала далеко попереду, треба наздоганяти. Сів глянула на урура, ледь стрималася, щоб не зареготати. Прикрашений Аврох виглядав кумедно, наче солом'яний цап на спалення, роги обвішані бубанцями, віночок на шиї, косиці зі стрічками на гриві та хвості. Дітлахи примудрилися зробити йому гарну бороду аж до грудини. Коли уруч ступав, бубонці весело зеленчали. Який ти красень? Сів душив сміх, що вперто рвався з грудей. Гаразд, ходімо за дівчатами, потім я все те познімаю. Сів і Бо гасали між яток, заглядали на крам. Щорічний торг зібрав людей із Тун, зі скара та найближчих хуторів нордманни не так багато, як всі минулі роки. Проте товару понапривозили вдосталь, з тун, що розкинувся найближче до північного моря, привезли возики з рибою, морською звіриною, великі мушлі та корали, а ще великі білі бивні, а от зі скари зброю, тканини й прикраси, з різнобарвних глиняних намистин та іграшки, як от солом'яні ляльки в фартушках, дерев'яні коники та мечі. У скарі направду жили найкращі ковалі й ткачі. Все, що вони бачили, можна було обміняти на зерно, м'ясо, шкуру, хутро та худобу були між'яток і диковинні товари, здобич із морських походів, а саме спеції, дивовишні гладенькі тканини, незвичні криві ножі, тонкі мечі, а до них, ніби плетені із заліза обладунки, намисто з червоних перлів. Срібні скриньки, мальовані рахви та маленькі гребінці. Були серед цих скарбів і чужинські музичні інструменти. Сів раптом згадала про сопілку, яку весь час тримала в сумці, поплескала кишеньку, заглянула всередину, та сопілки не було. Сів стала, наче вкопана, затамувала подих, налякано позирала в торбинку. Знову і знову пірнала в кишеньку рукою, хоча знала, сопілки там немає. Але ж була, ввечері ще була. Вчора, коли вона пішла зустрічати Нордана, сопілка була в неї в руках, але ж куди вона її потіла? Урур -ур і Бо все віддалялися і віддалялися і врешті решт зникли в юрмі. «Щось сталося, моя чарівна панно? М'який і солодкий голос пролунав над плечем, сів схвильовано озирнулася, зліва від неї височив срібноволосий чужинець той, що співав учора з музикантами. Його блискучі очі зосереджено позирали на неї, а на вустах сяяла привітна усмішка. «Добрий день!» Сів, затнулася, хутко прибрала руку з кишеньки. Чи ви щось загубили, панночко? Маєте стурбований вигляд. Зблизька, і при денному світлі він був значно гарнішим, ніж видавався їй вчора. Ошатне убрання з білого м'якого хутра вкрите срібними візерунками, під коміром велика золота фібула з дрібними камінчиками, що виблискували синім, червоним, зеленим і мерехтіли при кожному його порусі. Довге срібне волосся вільною хвилею спадало на плечі. У нього також не було бороди, зовсім молоденьке підборіддя гордовито підняте вгору. Біла шкіра, яка, здавалося, ніколи не бачила літнього сонця, жодної плямочки, жодної цяточки чи зморшки. Він виглядав так, моби юнак, проте очі вражали крижаною глибиною. Ні ні, все гаразд. Сів зітхнула, нарешті спромоглася відвести погляд від тих очей. Який же він красень, ще й зовсім не схожий на борівців, вольможний заморський панич. Я досі не назвався, вибачте мені, промовив він трохи сором'язливо. Але Ванр Елварфолк до ваших послуг, моя пані. Чужинець приклав руку до серця і граційно поклонився. Кожен рух був зважений, повільний, ніби він плив під водою. Астфід Скільфінгар, промовила, сів, розгублено повторивши уклін. Пані Астрід, яке чудове ім'я. Можливо, мою пані зацікавить щось із цього краму. Чужинець посунувся у бік і перед сів – З'явилася велика скриня з важкою різьбленою кришкою, вкрита срібними візерунками. Сів, мимоволі зітхнула. Там були шовкові сукні, розшиті кольоровими нитками, а зверху донизу саджені золотими й срібними ґудзиками, поруч золоте та срібне намисто і нашидні обручі, білі ланцюжки та браслети, шалі легенькі, як вітер та довгі плащі з мерехтливої тканини, обшиті коротким хутром, а ще чудові маленькі черевички, вишиті шовком. Це був не просто крам, а якісь скарби Конунга, вбрання для справжньої королівни, звідки в звичайного чужинця таке добро. Чи приглянулося щось моїй пані? Але вандер вихопив одну з чудових суконь. Прикрашено пряшками й самоцвітами та розгорнув її у повітрі. Широкі рукави спали аж до землі, а пишне оздоблення замерехтіло. Можливо, пані Астрід до вподоби щось тепліше. Далі Алеванр витяг мерехтливу хустину з червоного шовку. Її краї та пелена були рясно обшиті золотими нитками. Яка чудова! Сів, мимоволі потяглася до шовкової тканини, а та на дотик така гладенька, що аж ковзала між пальцями. Червона, яким буває переддень на літньому небі, червона, як полум'я жартовника у хофі. Якби їй таку хустину, вона стала б найгарнішою дівчиною боре. Сів нажахано відсахнулася, прибрала руку, стисла губи, захитала головою. Що трапилося? Чи мій крам не до смаку моїй пані? Ні ні. Він чудовий. Сів знітилася, потупила погляд. Проте в мене немає нічого, на що його виміняти. Сів, от де ти. Мія та Кала бігли до них від великих шатрів. Кала щасливо усміхалася, безперервно махала рукою, наче ганяла сніжних мух. А що ви тут робите? Кала, схопивши сів за плечі, підстрибнула. На її круглих щоках червонів щирий рум'янець від дівчини пахкотіло травами й медом. А ми Змією заспівали й отримали коржики зі смородиною та горіхами, а ще медівки кухлик!» – Похизувалася Кала. Помітивши, з ким розмовляла, сів, дівчина затнулася, зойкнула, відскочила за спину Мії, а її обличчя розпашило ще дужче. Я пропонував пані Астрід у подарунок цю шовкову хустину, але Ван розгорнув червону хустину перед Мією та калою, Та ж заграла мерехтливими брижами. Дівчата одночасно зітхнули і простягли до дивовижної тканини руки. Ніби з із передення, прошепотіла Мія, вражена красою убрання. Ви хочете подарувати її мені? Сів спантеличино закліпала очима, так важко було відвести погляд від тих барвистих хвиль. Проте це торг! Ми маємо мінятися так заведено. Нещодавно вона вже це казала. А вже торг! і ми мінятимемося, а Кала Змією нашорошила вуха. Я віддам її за твою усмішку, панночко, але ваннер всміхався так тепло. Що, здавалося, його біле обличчя сяє під променями зимового сонця. Нечувана щедрість від незнайомого панича вразила дівчат, сів не знала, що й відповісти. Нарешті Кала прийшла до тями і почала штовхати сів ліктем під ребра Давай, бери вже, чого заклякла. Але ваннер не чекав, повільно підійшов, неквапно накинув на плечі сів чудову хустину. Для мене це буде за честь, промовив лагідно і застібнув на правому плечі блискучу фібулу, а згодом відступив, милуючись виглядом сів. Вона ж уся зашарілася, перелякано торкнулася шовкової тканини. Щоки її рожевіли яскравіше від хуни. Дякую. Сів, збентежено всміхнулася, але ваннер притис руку до серця та граційно нахилився перед дівчатами. Трохи відвів ногу у бік і назад. Це виглядало дуже гарно, але повторити уклін подружки не змогли. Кала ледь не гепнулась, та Мія встигла підхопити її до того, як подруга впала під ноги чарівному чужинцю. Тобі дуже личить, підтвердила. Дівчата ніяковіючи ще трохи постояли перед Алеванром. Кала врешті решт схопилась і в за плечі і стала штовхати до проходу. Раді були з вами поговорити, та нам вже час. Лише як ядка чужинця загубилася за великими шатрами, Кала відпустила сів та зареготала, а Мія тихенько гигикала в долоньку. Який він щедрий, нахвалялася Кала. І гарний. зітхнула Мія, озирнулась на порожні ряди торгу. Чужинця вже не було видно. Треба було лишитися. Може, й мені б щось подарував, якби йому заспівала. Кала зареготала, закинула голову назад. Сестро. Бо вискочив за рогу. Він біг так швидко, що не встиг зупинитися та налетів насів, ледь не збивши з ніг. Вона захиталася та з допомогою урура, що перся рогами їй в спину, втримала рівновагу. Що скоїлось? Що, де горить? Кая заусміхалася. Ах, бо бо, ти ледців нам не прибив. Не клич мене так. Хлопець обурився, насупив руді брови. Гаразд не буду, бошечку. Кало, бо аж тупнув обурено і скривився, наче цибулину вкусив. Дівчина зареготала, схопила бо за комір, нахилила в спині, запустила руку до рудої гриви і добряче сколошкала. Він на силу вирвався з міцних обіймів, тоді стрибнув до кучугури, згріб рукавицями величезного сніжка і поцілив калі в рум'яні щоки. Ах ти бешкет дрібний! Ну стривай! Зараз я тебе, як наздожену, залоскочу. та Бо пиряли від кучугури до кучугури, жбурляючи сніжки з влучністю п'яного мисливця. Згодом до бешкетів радо долучилася Мія. Незабаром вони троє ганяли, заляпані снігом від черевиків до шапок. Сів, спостерігала за битвою брата та ліпших подружок, тихенько посміюючись, а правицею все погладжуючи коштовний дарунок. Шкода ж було ляпати таку красу снігом і брудом. Віддай це, наказали голосно, ніби хтось промовив їй у вуха. Що? Сів, здригнулася і озирнулася. Та позаду неї був лише урур. Зхекані Мія, Кала та Бо гасали колами і безперестанно шпурляли сніжками. То ви щось сказали?» Мія зупинилася на мить, прудко ухилилася від сніжки Кали. Ні. пробелькотіла вона, важко відсапуючись. Хіба не бачиш? Ми ся воюємо. Кала ледь дихала, стала барвистішою за диву хустку. Сів оглянулися по сторонах, та, окрім бо, жодного хлопця не видно. На самому краєчку торгу зовсім не було людей. Поверни хустину, повторив чоловічий голос. Безперечно, чоловічий ще й знайомий. Він долинав ні звідки і владно гудів у голові сів, наче її думки раптом став промовляти хтось інший. Кала, Мія та Бо безтурботно бавились, як дітлахи. Невже окрім неї ніхто не чує того голосу? Хто це? Де ви? Сів, люто заозиралася в пошуках ворожбита. Позаду так і височів урур з гордовито піднятою головою. Сів, ошалашено глянула на Авроха. Він у відповідь позирав на неї блискучими, зеленими очима. Густо пускав в парк різніздрі, однак рота не відкривав. Це ти щойно сів, поверни хустину сама. Негайно, інакше я зніму її та затопчу. попередив чоловічий голос. Ти що говориш? Уруре, невже ти можеш говорити? Сів, налякано кліпала очима, безсильно опустила руки. Їй раптом перетяло дихання, вона вся тремтіла, затряслася п'ят до голови. Не треба так дивуватися з цього. Ти ж сама забажала розуміти мої думки. У зелених очах Урура спалахнули веселі вогники. Сів, позадкувала від Авроха, перечепилася через камінчик, плюхнулася в сніг. Коли розплющила очі, Урур вже стояв поруч. Схиливши увінчану рогами голову до неї, великі очі ряхтіли зеленим вогнем. Він повільно зачепив хустину. Фібула розстібнулася відскочила в кучугур. Мить і червона тканина повисла на рогах, мов дрантя, а тоді Урур жбурнув хустину в сніг. Ой, що це відбувається? Кала спинилася, підібрала хустину, стряхнула. Розгублено глянула на сів. Мія теж озирнулася. Лише бов сереготав і борсався в снігу. Треба вести його додому, а то ще застудиться. Ти чого її викинула? Чого в снігу сидиш? Кала наблизилася, простягнула хустину, сів. Проте Орур заступив їй дорогу. Білі роги загрозливо миготіли, а зелені очі дивилися застережливо. Увесь запал калий раптом вщух. Вона жахнулася від Авроха, притискаючи густину до грудей. «Агов, що це з твоїм цапом? Чого він витріщається на мене? У, рогатина. Бач, як вишкірився. Попередила Кала, та голос її даренчав, а губа трохи тіпалася від переляку. «Ух, який ти лютий. Прямо вовк, а не цап. Сів вхопилася за руку Мії та звела на ноги, обтрусила сніг із штанів. Не хвилюйся, Кало, він не образить. Просто ця хустина йому не подобається. Кала здивовано позирнула на коштовний дарунок. Тихенько гмикнула. Не до смаку, Там між, наче не бичок, щоб на червоне кидатися. А от кидається. Сів, струсила рукавиці. Сніг щедро прилип до вовни та швидко всотувався в тканину, а від тепла її рук поволі ставав водою. Холод обережно намацав вологу шкіру і взявся потроху колоти крижаними шпачаками. Скоро пальці задубіють. Треба шукати, де зігрітися. Так і думала, що не варто брати дарунок у чужинця, треба буде повернути її алевандру. Сів, приречено зітхнула. Он як його звати. Мія замріяно всміхнулася, а її рум'яні щічки ще дужче спломаніли. Якщо я поверну хустину, ти заспокоїшся, уруре? Аврох озирнувся на сів, повільно хитнув головою. Кала скрикнула від несподіванки, тицнула в нього пальцем. Ти це бачила, Міє? Лишенько, ти це бачила? Він що, розуміє людську мову? У дівчини аж щелепа відвисла. Вона витріщалася на Авроха, забувши про червону хустину. Мія аж нітрохи не розгубилася, здається, навіть не помітила, що так здивувало подругу. Вона наблизилася, забрала хустину, огорнула нею свої плечі й обережно застібнула срібну фібулу. Я сама віднесу йому, пообіцяла Мія, зашарілася, опустила очі. Ага, віднесеш, пхикнула Кала. Ну, все. Годя цих дорощів, Я вже трохи задубіла. Ходімо до мене грітися. Батько з матінкою досі не вернулися з гульби. Немає кому нам заважати. Кала махнула рукою та попрямувала стежиною, оминувши Урура великою дугою. Сів, непомітно всміхнулася. Спершу я відведу бо додому. Вона підійшла до брата, хутко оглянула. Ти ж, певно, змерз. Ні, не змерз я. Запручався, бо. Він стурбовано поглянув на Мію, насупився. Подруга не звернула на них уваги. Все погладжувала шовкову хустку та мріливо всміхалася сама до себе. У тебе вже ніс спосинів. Ти впрів і змерз. Треба змінити одежину. Сів, похитала головою, схопила брата за рукав. Ще застудишся тоненько сваритиме, що я тебе не догледіла. Ходімо. Так, звісно, спершу перевдягни нашого бобошечка, а тоді гайта до мене в хату. Брати й сестри повтікали до друзів святкувати, влаштуємо власне йоль. А хай лей покликати? Усмішка зійшла з каленого рум'яного обличчя. Погляд став стурбованим. Не треба. Там у неї наймолодша сестричка занедужала, то хай я за нею доглядає, потім якось до неї в гості заглянемо. Може, разом на лижбах покатаємося. Ходімо додому, бо все одно треба перевдягтися в обновки до вечері. Хто вигадав цей дурнуватий звичай? Бо втер рукавом носа. Не встигла сів рота розтулити, як кала затарахкотіла. Взимку на Йоль всі одягають нову вовняну одежину, щоб умилостивити йольського кота, що спускається з гір. Зазвичай цього достатньо. Просто вдягти нове, завершити прядіння, прибрати в хаті, запалити поліно. Але якщо ти поводив себе погано, дорослий ти чи дитина, до тебе в гості прийде інший дух зими. Вона висунула вказівні пальці і приставила кулаки до чола, вдаючи роги Цап прийде, щоб перевірити, чи ти гарно себе вів, чи готова твоя пряжа, чи горить твоє поліно. І якщо ти був поганим хлопчиком, він забере тебе з тепленького ліжка, душитиме своїм довжелезним язиком, а тоді винесе на двір, кине в санчата і повезе в гельгейм. Дівчина зареготала, задоволена своєю витівкою, або весь зблід і похнюпився. Припини, Кало, не лякай його, а то спатиме погано. Це просто дурнувата байка. Не слухай її, братику. Духи зими не чинять зла людям, то все дорослі наговорюють на них, аби своє зло виправдати, бо сьорбнув носом. Але ж минулої зими кнехт забрав глів. Всі так казали. Сів зітхнула. Не хотілося нагадувати братові за той страшний день, та нічого не вдієш він мусить знати правду. Вона в воду впала, замерзла і захворіла. Діти тоді на березі у вікні вралися. Було дуже холодно напередодні зимових ночей. Хтось штовхнув глі у фолд. вона ледь не втопилася, а коли старші хлопці витягли, було вже запізно. Сів зітхнула і похитала головою. Кала нарешті перестала реготати і принишкла. Вона пролежала місяць, Йорд нічого не міг вдіяти. Вона все кашляла і лихоманила, а тоді одного ранку просто не прокинулася. Не духи зими то вдіяли, а нерозумні дитячі забави. Тому мама забороняє ходити до фолд взимку, аби під не впасти. Намить, всі напружено замовкли і подивилися на сніг під ногами, пригадуючи минулорічну холодну зиму і друзів, що її не пережили. Тоді сів нарешті зітхнула і промовила Гаразд, я хутко!» Сів, смикала бо на себе, та брат все упирався і виридував. Довелося волокти його. Не хочу, сів, Облиш мене. Я піду разом з Мією!» Сів, не стримала усмішки. Поглянула назад. Подруги вже достатньо віддалилися. Вона випустила братову руку та заговорила тихим, проти веселим голосом Бо вона заторосла для тебе. Ти ж це розумієш. Бо знітився, зашарівся, рвучко схилив в голову і втупив погляд собі під ноги Стис руки в кулаки. Минулого року її вже сватали кілька старших хлопців, навіть син ярла з Раумару засватав. Приїхав до нас в таку далечінь з дарунками, свитою, обіцяв обраницю озолотити. Проте батьки мії добрі, не схотіли віддавати донечку за нелюба. Знаю, що в дівках ходить через батьків. Бось сьорбнув носом, поглянув на сів червоними очима. Та я ж бо теж ярлів син. Я теж її озолочу. Піду з батьком у виправу на саксів. Повернуся заможним і шанованим. Скупаю її в золоті та самоцвітах, Був тер рукавом носа й похнюпився. Якби вона мене почекала трохи, я швидко виросту. Сів, ледь стримувалася. Брат виглядав так кумедно, хоча знала, що не варто над ним насміхатися. Перша закоханість то болюче випробування. Кому як не їй знатий? Урур тихенько підступив і став поруч. Підняв на неї зелені очі і сів, здригнулося від здогадки. Я чую його думки. Чи означає це, що він може почути мої? Урур -ур мовчав, лише уважно на неї позирав. Дивні роги миготіли, як сніг під його ратицями. Сів, тихенько зітхнула, поглянула на брата. Не засмучуйся, бо це не допомагало. Звісно. Хіба чужі слова можуть допомогти зраненому серцю. Зцілити його могла лише Мія. Страшно уявити, що подруга відповіла б на сватовство, бо о, як переготала кала з такої от історії. Сів похитала головою, нахилилася до брата, поцілувала в холодне чоло. Добре, підемо до кали разом. Мія там буде. Поговориш з нею, пограєшся. Очі в бо засяяли радістю. Він широко всміхнувся і весь, наче ожив. Правда, правда, ходімо додому. Ти вже скрижанів весь, бо сам вхопив її за руку та жваво потяг крізь ряди яток. Він неспинно тріскотів, не звертаючи увагу на іграшки й інших дітей, сів, весело щось відповідала, пропускаючи більшу частину братових слів повз вуха. Лише раз вона дозволила собі озирнутися тоді, коли проходила повсте місце, де торгував скарбами згадковий чужинець, але Вандра і його великої скрині вже не було.